Вони віками співіснували в Криму. У них спільні традиції і схожі мови. Саме слово «мова» звучить однаково – «цілі». Та зараз у корінних народів України – кримських татар, караїмів і кримчаків – спільна загроза. Їхні мови офіційно на межі зникнення. Як сталося, що серед 3000 кримчаків, що залишилися у світі, уже ніхто не говорить рідною мовою, а караїмською спілкуються лише кілька десятків людей? І чи можливо такі мови відродити? Я поговорила з істориками, лінгвістами та кожного з представників 3 корінних народів. Сулейман Мамутов – кримський татарин і є представником від України на постійному форумі ООН з питань корінних народів. Розповідає, як мови потрапляють в список зникаючих. Цей перелік ведеться ЮНЕСКО і взагалі сам критерій, от коли мова та чи інша мова попадає в цей перелік, це коли порушені зв'язки передачі цієї мови від одного покоління до іншого. І як кримсько-татарська, так і кримська, так і кримчацька мови, вони сьогодні перебувають от саме на межі зникнення. Нині точної кількості носіїв мови кожного з 3 корінних народів немає. Самір Белджуді, сходознавець, спеціалізується на дослідженні тюркських мов. За його словами, кримсько-татарською володіють до 300 тисяч людей. Складніша ситуація з караїмською. Каже експерт, нею спілкуються близько 3 десятків людей. А ось кримчацькою нині не говорить ніхто. Без мови не існує народу, так як і без народу не існує мови. Наразі, зараз, кримчацька і караїмська мова знаходяться чи не на найгіршому становищі з усіх мов. Бо якщо кримсько-татарською зараз її вивчають, є новини кримсько-татарської, її вивчають в університетах, вона жива мова, вона розвивається, то ми не можемо наразі сказати це про кримчацьку і караїмську мову. Кримсько-татарська, караїмська та кримчацька належать до кипчацької групи тюркських мов. Вони схожі між собою, адже 3 народи жили на одній достатньо невеликій території Кримського півострова. Вони є дуже схожими, але, звичайно, це різні мови все одно. І схожість, наскільки мені відомо, настільки велика, що коли я читав, наприклад, фольклор караїмською мовою, я міг зрозуміти там до 90%, просто знаючи кримсько-татарську мову. Окремі слова мені потрібно було шукати перекладу. Історик Юрій Амір-Радченко розповідає, перші громади кримчаків та караїмів на територію Криму почали з'являтися ще в 12-13 століттях. Проте формуватися як народи караїми і кримчаки почали пізніше, після утворення Кримського ханства наприкінці 15 століття. Все населення місцеве, в тому числі і те, яке було і караїмським, і равністичним, пізніше кримчацьким, вони перейшли в побуті на тюркські мови. І в той час також з'являється література. Література караїмська на території Криму в середні віки, вона була івритом. Да? Тобто була розділення таке лашон-кедар. Лашон-кедар – це побутова тюркська мова, будемо так говорити, діалекти, які могли люди говорити між собою в кав'ярні, з дружиною вдома, з дружиною в ліжку, з дітьми. І так, тобто це була мова абсолютно така побутова. І була мова висока, мова священного писання, мова молитви, якою ти говориш з Богом. Згодом у життя корінних народів Криму втручається Російська імперія, а потім Радянський Союз. Розвиток національних мов, каже Юрій Амір-Радченко, не підтримували, а витісняли російською. Старше покоління здебільшого в побуті говорила тюркською мовою, будемо так говорити, різною тюркською мовою, да? Бо єдиних правил української мови так і не було затверджено ніколи. Продовжували молитися івритом, читали там псалми Давида івритом, якою ще мовою. Да? А політичному аспекті здебільшого говорили і в побуті молодше покоління російською мовою переходило. Бін'ямін Мініч – кримчак, наполовину, по мамі. Народився у Керчі, але вже 23 роки живе в Ізраїлі. Каже, остання людина, яка володіла кримчацькою мовою в його родині, була прабабуся. Вона точно розмовляла, і ми знаємо точно, що вона знала гебрейську алфавітку, бо моя тітка перед тим, як вони переїхали до Ізраїлю у 89-ті, вони перші уїхали, залишили
Керч, вона прийшла до своєї бабусі і сказала, я почала вивчати іврит. І бабуся сказала, я знаю, як написати моє ім'я єврейськими буквами. Тому ми знаємо, що вона ще встигла навчатися кримчацькою старим написом, не кирилицею. Бін'ямін пояснює, чому сучасні кримчаки не володіють мовою. Я завжди говорю, що кримські євреї, кримчаки, у них було два голокосту. Перший голокост радянський, коли у 1920-х роках закрили кримчацькі школи, заборонили розмовляти кримчацькою мовою, і саму мову перевели з гебрейського алфавіту до кирилиці. Вони почали втрачати свою культурну ідентичність, а потім вже за часи Другої світової війни прийшли нацисти та знищили фізично майже всю громаду. Світлана Саїтова-Бараш – караїмка, теж наполовину по мамі. Згадує, як після депортації кримських татар у 44-му її пращури перестали спілкуватися караїмською, бо це було для них небезпечно. Тобто всі, хто розмовляли десь мовою, яка була схожа на татарську, вважалися ворогами народа з усіма наслідками, які були. До моєї бабці приходили її подружки караїмки. І вони, я пам'ятаю, коли бабушка моя хворіла, вони приходили до неї, мене вижинали на кухню з кімнати, і вони такі становилися так тисненько таке колом одна до другої, і щось таке гирбир-термир, щось таке говорили. Мені було заборонено навіть чути, щоб я нічого не розуміла, нікому нічого не розповідала. Але мама моя, вона в дитинстві, все її оточення до війни розмовляли караїмською мовою. Сулейман Мамутов каже, після ухвалення в Україні закону про корінні народи, там прописана можливість здобувати освіту рідною мовою. Одне з найважливіших тому прав у використанні мов – це право на отримання освіти також рідною мовою. І в Україні це право, воно гарантоване законом, зокрема законом про освіту, але є величезні проблеми з впровадженням у життя цих положень. Знову ж таки, через таку, якщо не відсутність, то дуже слабку розвинутість інфраструктури, вчителі, підручники і тощо. Кримсько-татарську є можливість вивчати, адже є підручники, словники, кримсько-татарські медіа, література. Гірша ситуація в караїмів. Наразі Крим 21 уроку караїмської мови, це саме кримському діалекту присвячено. Ніяких книг по вивченню немає. Є повні описи, я забув про це упомянути. Є описи караїмської мови, які включають галицький, і трокайський, і кримський діалект, але вона, на жаль, написана не українською мовою. Є граматики, це граматики Мусаєва. Вони наразі також досі є актуальними, бо більше чого не було створено нічого поки що, ніж ці граматики. А ось кримчацька залишилась лише на сторінках переважно старовинних книг. Серед сучасних переклад заповіту Тараса Шевченка кримчацькою Вікторією Багинською Гурджі у 1989-му та кримчацько-російський словник, створений Давидом Ребі у 2004-му. Останні книги – це були Давіда Ребі. Він працював в Криму, і він хотів популяризувати і зберегти свою мову. Він відкрив недільну школу, яка називалася «Школою дідуся та внука», де він викладав кримчацьку мову. Він використовував кирилицю для письма і також намагався навчати людей древньоєврейському письму. Тобто він навіть був останнім повним носієм, який міг читати як кирилицею, так і латиницею, так і читати древні джонки, написані древньоєврейським письмом. Нині кожен з наших співрозмовників, представників корінних народів, докладає зусиль на своєму рівні, щоб їхня ідентичність мала майбутнє. Сулейман Мамутов на державному. Сам факт, що держава на офіційному рівні каже, так, ми визнаємо, що ці народи є корінними,
Це досить довгий процес. Мені би особисто хотілося б, щоб держава сьогодні от був затверджений цей перелік мов, яким загрожує зникнення, щоб було чітке розуміння, що ми далі з цим робимо, які програми ми підтримуємо, які програми є більш ефективними для збереження мов корінних народів. Бін'ямін Мінніч зі своєю громадою в місті Яфа в Ізраїлі відзначають кримчацькі дати та шанують традиції. 11 грудня було вирішено в 45-му році кримчаками, що він буде днем пам'яті кримчаків, які були вбиті у роки Другої світової війни. І були такі зібрання, вони завжди були про минуле. Мені було дуже важливо хоча б частину розмови перевести на майбутнє. І тому я почав збирати людей. Ми видали зараз книгу, енциклопедію кримчаків російською і перевели зараз на іврит, видали переклад. І я сподіваюся, що ми зможемо займатися чимось актуальним. Караїмка Світлана Саїдова-Бараш є координаторкою спілки караїмів України. Підтримує зв'язок щонайменше зі 100 родинами караїмів у світі. Каже, хотіла б, щоб держава сприяла об'єднанню караїмів. Відновлення караїмського етносу як корінного народу України неможливо без зв'язків з іншими караїмськими громадами світу. Держава повинна сприяти тому, щоб караїми мали змогу відвідувати свої інші громади та запрошувати з інших громад до себе, сприяти спільним бракам, створювати спільні родини. Таким чином буде зберігатися і мова, і релігія, і взагалі само сприйняття, світосприйняття, що таке бути караїмом. Каже, що в 2000-х організовували літні школи, факультативи караїмської для дітей. Зараз за умов російської окупації території компактного проживання караїмських громад та через те, що багато караїмів виїхали за кордон, зберігати мову та ідентичність народу стало важче. Проте своїм прикладом показує, що вивчити мову можна і в дорослому віці, та навіть співати караїмські народні пісні. Але ти не феселики Седим джани, до чемберли голди, а чил мама, мужчин арасында, чичек эди. Чичек еди.